Політика UA в ефірі телеканалу «Рада». Вітаю. Про пріоритети парламентської роботи говоримо далі з гостем нашої студії. Вітайте, це перший заступник голови комітету з питань фінансової політики та банківської діяльності, народний депутат України Михайло Довбенко. Пане Михайле, доброго дня. Доброго дня. Отже, до дострокових парламентських виборів, згідно календарного плану, у Верховної Ради залишається усього лише 5 пленарних тижнів. Пане Михайле, ви були присутні на засіданні Погоджувальної Ради цього тижня. Чи зрозуміла вам логіка і алгоритм роботи на ці останні 5 тижнів? Так, я для себе зробив висновок наступний, що все, що зараз буде в парламенті, воно буде знаходитись під тенденціями виборчих перегонів, тобто дострокових парламентських виборів. І якщо враховувати цю найважливішу, цей найважливіший аргумент, то швидше за все значну частину присвятимо розгляду виборчого кодексу. От. Сумніваюся, що ми встигнемо його проголосувати до 21 липня, але розглянути, напевно, переважну більшість правок встигнемо. Пане Михайле, а чому не економіка? Адже ви, от, приміром, ви саме на цьому і закцентували увагу, що є ціла низка важливих економічних законопроєктів, і здається, що і суспільство це б сприйняло дуже позитивно. Тому що ми маємо виходити з тої реалії, яка є. Раз оголошені дострокові парламентські вибори, то переважна більшість нинішніх народних депутатів вони будуть і далі балотуватися. Хто в основному по мажоритарних округах, значить вони будуть працювати на округах в себе, і їх в залі не побачиш. А навіть ті, хто претендують попасти в списки своїх політичних партій, то я думаю, що теж їхня діяльність буде підпорядкована саме виборчим перегоном. Пропаганда ідей партії, їхньої виборчої риторики і так далі, і тому подібне. Тобто часу і можливостей до ухвалення важливих рішень не вистачить. А про які саме важливі рішення ви говорили? Чи можете нагадати нам їх? Ну, без сумніву, я хотів сказати, що, і верніше сказав, що було б добре, якби в Верховній Раді ми розглянули в сесійній залі ті законопроекти, які ми у нашому профільному комітеті вже розглянули і рекомендували до розгляду. Тобто фактично готові документи, готові, так, для того, щоб розглядати документи, опрацьовані, відповідні всі є заключення, висновки, рекомендації і так далі. Ну, найперше, це закон про кредитні спілки. У нас, ми знаємо, що сьогодні є велика потреба в кредитних ресурсах для економіки країни. І не тільки для корпоративного бізнесу, але й для підприємців, для фізичних осіб, які займаються бізнесом. Дрібний бізнес потребує цього, середній бізнес. Сьогодні є велика потреба у таких кредитних ресурсах, але банківська система, на жаль, поки що не може задовольнити всі потреби. І тому кредитні спілки – це та інституція, яка сьогодні могла б хоча б частково задовольнити цю потребу у ресурсах, але і вони потребують серйозного законодавчого підґрунтя в своїй діяльності. Ми маємо зафіксувати багато речей, які дадуть можливість їм дійсно досить ефективно діяти і розвиватися в Україні. Є законопроект досить хороший, цікавий, на мою думку, вкрай потрібен для економіки, це про фінансовий лізинг. Багато речей, там, де неможливо отримати кредитний ресурс, а оновлення технологічне, технічне треба проводити, а ви бачите, що у нас цілі галузі мають знос основних фондів на 80, 85, 90%. І це такі галузі, які сьогодні могли продукувати досить серйозний приріст валового внутрішнього продукту країни. Це паливно-енергетичний комплекс, це аграрний комплекс, це сфера транспорту і ще ціла низка інших. І от ми підготували такий законопроект, він досить має багато цікавих новацій. Те, що ми врахували, навіть є передове в інших країнах, які вже мають такі закони про фінансовий лізинг. На жаль, теж я бачу, що не вдасться його розглянути. Ми говоримо про закон про спліт. До речі, це структурний маяк у меморандумі про співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Мушу сказати, що в цьому році в нас є значні зобов'язання повернути колись ще до цієї влади отримані кредитні ресурси. А для того, щоб ми їх повернули, у нас є домовленість
як ми маємо вдосконалювати наше законодавче підґрунтя, щоб пожвавити нашу економіку. А тут, як бачимо, не все ми зробили. У нас був структурний маяк до 31 березня, оцей закон про СПІД прийняти. Але тоді законопроект про українську мову як державну, ви бачите, скільки часу ми затратили на нього, і розгляд пересунувся. Ми бачимо, що сьогодні вже і Міжнародний валютний фонд має цілу низку, м'яко кажемо так, побажань все-таки розглянути цей законопроект. Але, як я вже розумію, теж в зв'язку із цими тенденціями виборчих перегонів, знову раніше, не дійде, так, раніше, ніж вересень, жовтень, ми його не розглянемо. Пане Михайле, але не ухвалення восьмим скликанням цих законопроєктів не означає, що вони будуть втрачені? Наступне скликання зможе продовжити цю роботу? Ну, без сумніву, той багатющий напрацьований матеріал дасть можливість повернутися до розгляду цих проблемних питань. Десь потрібно буде перереєструвати законопроекти, десь прийдеться їх, можливо, навіть внести в перелік тих, які варто було би розглянути першочергово. Якісь будуть мати альтернативні варіанти, тому що життя не стоїть на місці, воно змінюється багато. Змінюється, як бачимо, деякі речі в стратегії розвитку нашої країни. Ми теж це сьогодні бачимо. І тому я думаю, що значну частину матеріалу вже напрацьованого ми можемо не втратити. Ми втрачаємо час, ми втрачаємо можливості розвинути свій потенціал в країні. Оце проблема. Скажіть, пане Михайле, а який сенс входити в розгляд законопроекту, масштабного законопроекту кодексу виборчого із відкритими списками, якщо ми розуміємо, що вже наступні ці парламентські вибори вони не зможуть відбутися за новим законодавством? Є тут як мінімум дві причини. Причина перша. Без сумніву, вже напрацьований досить хороший, солідний документ, цей законопроект. І не хотілося б його втратити. Тому, якщо є ще хоча б найменша можливість все-таки його в сесійній залі розглянути і підтримати, було б добре. А друга причина, ви знаєте, що сьогодні не тільки політичні сили, які є в парламенті, декларують бажання все-таки прийняти такий законопроект. Ви знаєте, це і прохання сьогодні чинного президента Зеленського теж розглянути такий законопроект. От враховуючи весь цей набір... Тобто ви маєте на увазі певне вікно можливостей, так, з'явилося? Вікно можливостей ще є невеличке. Я думаю, що воно буде досить серйозне вікно можливостей на початку сесії депутатів нового скликання. Як правило, після обрання нового складу Верховної Ради відкривається вікно можливостей, це, як правило, рік-півтора, максимум два. Тоді ще діють багато тих домовленостей, які досягнуті при формуванні коаліції, коли ще є жваве бажання новообраних депутатів заявити про себе, показати результативність, от тоді вікно можливостей працює. Зараз воно вже майже закривається. Я хочу сказати, що і я навіть сумніваюся, що нам вдасться цей законопроект все-таки розглянути і позитивно проголосувати. Пане Михайле, а стосовно співпраці з Міжнародним валютним фондом, про яку ви згадували, є ще один маяк, точніше, неврегульоване питання статті про незаконне збагачення. Які шанси на те, що Верховна Рада принаймні це питання врегулює? Адже його розглядати набагато швидше. Я вважаю, що ми могли б це питання розглянути. І ми знаємо, що є бажання багатьох народних депутатів і депутатських фракцій все-таки цей документ, він в парламенті є, там, по-моєму, навіть вже є і альтернативний варіант їх розглянути. І їх потрібно було б. Я думаю, що тут шанси дещо вищі, ніж у виборчого кодексу. Але теж в мене тривога із-за того, що дострокові парламентські вибори привернуть увагу народних депутатів все-таки до їхньої роботи в округах. І я боюсь, що ми просто фізично не буде необхідної кількості знайти голосів. Необхідної кількості голосів. Оце може бути проблема. Ризик. Пане Михайле, скажіть, а що відбувається в контексті співпраці між Україною та МВФ? Чи правда, що є певні проблеми, зокрема, із тим, що уряд фактично оголосив про свою відставку?
Значить, певні проблеми є. У нас на сьогодні є чинною, значить, чинним меморандум і програма так звана «Стендбай», яка розрахована 14 місяців. Вона закінчується цього року, так? Вона закінчується у лютому наступного року. Це була перехідна програма. І ми, коли її готували, ми розуміли, що 2019 рік буде рік турбулентності. Вибори президентські, вибори парламентські, і тут треба буде пережити цей рік менш-більш з спокоєм відповідним на грошовому, валютному, кредитному ринку. Я хочу сказати, що менш-більш все йшло нормально, але сьогодні є проблема в іншому. Коли новий президент сказав уряду, пишіть заяви і ідіть, шукайте собі роботу в іншому місці, то, звичайно, це стривожило Міжнародний валютний фонд, тому що у нас вже тиждень їхня місія працює в Україні. І вони ніколи не працюють із державними інституціями, яких очолюють виконуючі обов'язки. Бо вони розуміють, що за їхніми словами чи за їхніми обіцянками важко побачити конкретну домовленість, яка може бути виконана. Ну, просто кажучи, той, хто домовляється, той і виконує, абсолютно, так, потім ці домовленості. Абсолютно. І тому, ви, можливо, вже чули, коли місія приїхала минулого тижня до нас сюди, вони сказали, що так, вони працюють, до речі, вони змінили дещо статус цієї місії, але вони будуть домовлятися вже з новим складом уряду. Тобто ті, з ким можна і домовлятися, і жадати, щоб були виконані ці домовленості. А статус змінився на більш аналітичну роботу, на значить, консультаційну роботу. І сьогодні я так розумію, що у них така дещо значить, не настільки глибока робота, тому що вже з тими, хто відходить в історію, ну, їм вже нема про що говорити. Їм прийдеться чекати вересня, коли буде створена нова коаліція, новий склад уряду. З ними можуть говорити і про те, як виконується чинна програма «Стендбай», і про те, як готувати і яку готувати програму наступну. Бо ми маємо розуміти, це дуже серйозне питання. Час вже практично сплив. Ми мали би вже сьогодні починати підготовку нової програми. Чому сьогодні, чому нової? Здавалося б, є ще півроку до кінця 2019 року. Але Міжнародний валютний фонд, коли проводить якісь переговори і виходить на якісь домовленості, він хоче, щоб ці домовленості були зафіксовані. Як правило, вся економічна, фінансова частина, вона фіксується в проєкті бюджету на 2020 рік. І от зараз, коли закладаються основи майбутнього бюджету, коли формується резолюція відповідна, коли формується проєкт бюджету, то якраз і зараз найперше потрібні такі перемовини – потрібні домовленості із Міжнародним фондом виходити на якісь конкретні речі. Дефіцит бюджету, темпи економічного зростання, рівень інфляції. Оце ці речі, які потрібні не тільки нам, але й потрібні Міжнародному валютному фонду, бо вони тоді бачать, ви, українці, ви в стані забезпечити і дохідну, і розхідну частину, і витримати якраз оте навантаження, яке потрібно буде як боргове повертати в 2020 році. Ось чому нам би треба було вже цю роботу проводити. Поки що я так розумію, що в цій царині у нас ще тільки є якесь віддалене дуже бачення, але конкретної роботи немає. Пане Михайле, скажіть, наскільки складній ситуації опиниться новий український уряд восени цього року? І, власне, з якими викликами йому доведеться стикнутися? Чи правда, що є дуже сумнівна перспектива отримання чергового траншу? За який рахунок тоді уряд віддаватиме боргові запозичення? Пане Олександре, я вам скажу, як банкір колись працював. Взагалі-то гроші люблять тишу. І от, коли ви питаєте, які перспективи, якщо ми не допустимо турбулентності не тільки політичного життя, але й економічного, у нас є непогані перспективи прожити і 2019, і навіть війти у 2020 рік з більш-менш нормальними показниками і нормальними кроками. Тобто шанс на це він є, так? Шанс є.
Але дуже погано, коли ну, ми бачимо, що найближчий бізнес-партнер нині чинного президента Зеленського, пан Коломойський, приїхав і розказує, що краще в Україні вийти на дефолт. Це дуже небезпечні заяви, і я вважав би, що значить, президенту Зеленському варто було би невідкладно, можливо, сьогодні, не далі, ніж завтра зранку, все-таки або дезавоювати цю заяву, цю думку його бізнес-партнера, бо всі ж розуміють, хто такий Коломойський для пана Зеленського, або ствердити інше, тому що оце дуже велика тривога для чого? Коли на фондових, валютних, грошових ринках світових чують таку інформацію, що Україна може допустити дефолт, то ви ж розумієте, зразу ж негайно змінюються відсоткові ставки, за якими ми можемо запозичення проводити для України. І це і сьогодні вони досить високі, там в рамках більше 9% річних на запозичений грошовий капітал. А тут, як мінімум, зразу підскочить, я думаю, що на кілька процентних пунктів це точно. Ось чому не варто робити от таку, знаєте, турбулентність, не варто давати такі меседжі. Це дуже, дуже потрібен обережний, дуже спокійний, виважений підхід до того, що відбувається у нас в економіці, що ми плануємо робити, яким чином ми хочемо дожити цей рік, перейти в наступний рік. От якщо б от таких не буде от таких посилів непотрібних, то я думаю, що у нас шанси є непогані. Тобто, власне, ви наголошуєте на тому, що було б добре почути команду, так, президента стосовно цього сумніву, і певні роз'яснення. Тут команду професіоналів бажано. Якщо він говорив, що у нього є професіонали, то бажано все-таки професіоналів. Я думаю, що ті, хто хоч трошки знайомий із функціонуванням державних фінансів, напевно, ніхто б собі не дозволив говорити про навіть ймовірність дефолту, тим паче враховуючи, що ми з вами прожили надзвичайно кілька складних років. 2014-2015 рік, особливо коли був пік оцих бойових дій і агресії російської, і анексії, і ми розривали економічні зв'язки. І у нас ціла низка структурних речей, фундаментальних речей в економіці змінювалося. І ми пережили, відійшли від дефолту, не допустили його. Ми наростили золотовалютні резерви. Ми виходили біля 5 мільярдів мали. Сьогодні маємо більше 20 мільярдів доларів золотовалютних резервів. Тобто сьогодні вже набагато краща ситуація. І говорити про такі речі, як дефолт. Тобто важливо не втратити так ті напрацювання, які є. Це неприйнятно. Пане Михайле, ну а як ви сприйняли рішення Володимира Гройсмана написати заяву про відставку? Ну і, власне, від Верховної Ради він очікує голосування за це рішення. Чи будете голосувати ви за? Я хочу вам сказати, що чи я буду голосувати, у нас, швидше за все, буде зустріч з Гройсманом у фракції. І я думаю, що у нас є ціла низка питань до нього. Почуємо його думку, його аргументи і буде прийнято рішення. Я думаю, що після цього і я буду визначатися. А що стосується, як я сприйняв, я хочу вам сказати, що знову ж таки, це до тої тези, якщо ми люди державні і переживаємо за державний найперший інтерес, то має бути дуже серйозна повага до державних інституцій і до того, що вони роблять. Тим паче у сфері фінансів і економіки. От посил новообраного президента, беріть чистий папір, ручку і пишіть, і йдіть геть. Ну, мені здається, що це надто зневажливе ставлення новообраного президента до чинного складу уряду, враховуючи, що в період агресії Росії, в період дуже складних викликів, які випали на період роботи цього уряду, у 2016, 2017, 2018 роках така неповага є, на мою думку, неприйнятною. Мені здається, більш поважно було б, навіть якщо у президента Зеленського є докори, зауваження, претензії, найперше висловити у розмові або безпосередньо з прем'єр-міністром, чи на засіданні уряду можна було б йому зайти на засідання, зробити його закритим, провести професійну, відверту розмову,
вияснити оці всі речі. Можливо, і в нього є інформація не до кінця вивірена. Можливо, і вони не завжди інформували не тільки суспільство, але й його про те, що робиться. І чому ті чи інші дії, ті чи інші постанови приймаються. Ми ж розуміємо, що деякі речі приймаються в режимі секретності, тому що вони стосуються і військово-промислового комплексу, стосуються Збройних сил, стосуються багато інших речей, які тільки мають бути відомі певним професіоналам, враховуючи специфіку, яка сьогодні є для нашої країни. От коли такого не було відвертої розмови, коли не було бажання поговорити професійно, аргументовано, з відповідними поясненнями і аргументами, от ми маємо от таке дещо зневажливе ставлення. І тому я це сприйняв досить негативно. Я вважаю, це неправильно. Старайся працювати з іншими так, якби ти хотів, щоб працювали з тобою. Якщо ти так зневажливо, то потім і до тебе будуть так ставитися. Це теж недобре. Ну, будемо сподіватися, що урядовці не залишатимуть на самотік напрямки своєї роботи, адже ми розуміємо, що до формування нової коаліції, нового складу уряду, саме їм доведеться виконувати цю роботу. Я вам дякую за те, що прийшли сьогодні до нашої студії. Михайло Довбенко, народний депутат України, представник фракції «Блок Петра Порошенка», а також перший заступник голови Комітету з питань фінансової політики та банківської діяльності, був гостем парламентської студії. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. Дякую.